Всім привіт! З вами я, Коля. Знову на рибалці. Вже в нас тут все готово. З дружбаном Віталіком. Все вже закинуті, вудочки. Зараз я вам все покажу, як в нас тут обстановочка. Ось наші вудочки закинуті. Бачите, ось так. Отут палаточка стоїть, де ми будемо спати. А тут Віталік ось таку нам вечерю приготовив. Дивіться, друзі, яка вечеря. М'яско, бульбочка, сосиски, овочі, зеленіна. Ну, овочі у нас тут. О, повар Віталька в нас. Повар Віталька, привіт. Ще тут щось в нас догрильовує. Ну, оставайтесь на каналі, дивіться, що ми зловили, наші результати. Так, друзі, сіли ми вечеряти з Віталькою, і була покльовочка. Ось такий сомик у нас на розчинний болик. Бачите, малесенький, класний сомик. Ха-ха, ловим далі. Вже серйозну покльовку. Тобто кажучи, друг Віталька поки настроїв камеру нам. Це вже, ми вже його десь хвилин 10 виважуємо. Ось він вже біля, майже біля нас, біля берегу. О, красавчик. Дістали ми. Трошки мали тут трудності, бо він нам завів через два водилища, але дістали ми. Красавчика. Так що йдемо. Поміряємо, зважимо, все вам зараз покажемо. Перша велика моя рибка сьогодні. Такий дзеркальний карпик. Дивіться, який красивий. Ох, красень. Чудовий, зараз ми його зміряємо, скільки і зважимо. Що? Так. 75, друзі. 75 сантиметрів. А йдемо його важити зараз. Скільки він нас має. Так, кілограми в нас 8,555, важачий сак 7 кілограм. Так що 7 кілограм, друзі. Да, 7 кілограм на карпик. Є перша рибка наша. Колян, красавчик. Поїхали далі, йдемо випускати. Так, друзі, випускаємо ми нашого карпика. Ось. Як наш мій ритуал. І давай, давай. Опа. Є. Їдемо далі. Хресенько. Ой. Чудовий екземплярчик. Дивіться, який. Довгий. Красивий. Зараз ми його зміряємо і зважимо. Так, міряємо його. У нас є 85 сантиметрів. Ха, красавчик. Дам його зважимо зараз. Серйозна заявка на рекорд. Он. Так, стоять кілограми. Все так. Добре. І так. Та-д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 ам. 8500. 8400. Так що сьогодні другий 8400. Йдемо випускати.
ритуальчик. О! Красавчик. Давай. Давай, малки, давай. Опа. Їдемо далі. Покльовка. Дивіться, якого кабанчика ми злопали. Красавчик. Зараз ми його зважимо, зміряємо. Тільки завіз, пройшло може буквально 2 минутки. І дивіться результат. Яка красота. Красивий пеношоцик. О, він би вже зразу заробив. Його виплюну. Пампелішик, дивіться, навіть не встиг ні розпуститися, ні нічого. Майже 89 сантиметрів. Ось, дивіться, друзі, 89 сантиметрів. Чи що ти вшу газету читав? Скільки він у нас заважить? А ні, друзі. 12 500. 400 десь так, ну. 1,5 кілограма мак. Сак. Ну, 400. Але добрий мацик, як тут кажуть. Красавчик. Ха. Давай, цвіт. Так, відпускаємо ми нашу рибьоху. Красавчик. Як кажеться, ритуалчик мій. Біжи до дому.